Флешбек до радянських репресій. У Чернівцях відбувся брифінг громадських активістів Буковини щодо вручення підозри у державній зраді п'ятому президентові України. Тож чому нинішня влада намагається всіма силами скомпрометувати попередню та які це матиме наслідки, розповідаємо далі. На думку ветерана АТО Олександра Ковтуна, для демократичного розвитку держави поряд з владою обов'язково має бути опозиція, яка шукає помилки в роботі державних структур, чим дає можливість правлячій владі виправити ці огріхи. Чому у нас є тройка лідерів перших президентів України, яких завжди слухають і їх запрошують кудись? Є ще так само президент Ющенко, якого, наприклад, я поважаю за його проукраїнську позицію на сьогоднішній день. І чому новітня влада зараз не хоче дослухатися до Петра Порошенка? Тому що в його команді є великий багаж роботи над і по військовій темі, і по захисту держав, і по співпраці з іншими закордонними державами. Тут треба дослухатися. Історикиня Анна Скорейко каже, що така боротьба влади з опозицією є серйозним випробуванням, оскільки в даний час Україні треба згуртуватися для опору російському агресору. Якщо рушниця висить на сцені, вона рано чи пізно вистрелить. Якщо так багато війська зібрано на кордоні з Україною, і цілий світ з тривогою оцінює цю ситуацію тільки в Україні, основна проблема – повернеться чи не повернеться Порошенко, і що буде, і в очікуванні шоу саме на предмет внутрішньої ситуації. Мене це непокоїть, мене це тривожить, і я вважаю, що в Україні практично нічого не робиться для того, щоб в разі небезпеки, зрештою, можна було дати гідну відсіч. Керівник громадського об'єднання «Майдан» Сергій Николайчук вважає, що сьогоднішня ситуація дуже нагадує дії Віктора Януковича щодо опозиції. Ми маємо численні приклади і взагалі в історії України, і в новітній історії, в недавній історії, чим закінчувалися політичні переслідування. Згадаємо недавні посадки, ще 10 років назад буквально, посадки в тюрму Юрія Луценка, посадки в тюрму Юлії Тимошенко. Людина, яка займалася переслідуваннями цих людей, поза законом, поза межами України, переховується від судів і так далі. За словами письменниці Віри Китайгородської, відродження загального тоталітаризму з боку влади є небезпечним для кожної людини. Що може принести нам переслідування опозиції, боротьба з опозицією, закидування до тюрем, ми бачимо у сусідній державі, у Білорусі. Ми не раз уже це за свою історію пережили в себе. Питання вручення підозри у державній зраді Петрові Порошенку піднімається поки що лише на рівні громадських організацій. Говорили про ситуацію хіба що у Чернівецькій міській раді. Там виголосили заяву з приводу засудження таких дій влади. Однак в обласній раді немає поки що жодної реакції на таку важливу проблему. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.